Їх не так багато в Україні, і зазвичай вони не мають позовних, або ворог їх може вирахувати і без того по голосу. Українські пілоти прикривають наші війська з неба, нищать росіян із повітря, але щойно злітають, теж стають ціллю. Пілоти вертольота Мі-8 Іван та Олексій боронили Київщину на своєму борту, а потім потрапили у полон. Що пройшли хлопці, знають лише вони, але дещо наважилися розповісти. І ми сьогодні ділимося історією цих героїв із вами. Два пілоти, дві мрії літати, один полон на двох. Не може бути нічого яскравішого в житті, ніж змагатися з птахами, хто швидше. З дитинства бачив, як літає авіація. Ось, якби сімейна династія, також батько, дід, льотчик. Іван та Олексій – пілоти Мі-8. Вертоліт має 85 модифікацій. Може бути й ударним, але до великої війни пілоти ніколи ним ворога з повітря не нищили. Мі-8 МТ не передбачає виконання вогневих завдань. Це перша війна, коли Мі-8 використовувався як ударний штурмовик. І мені здається, пілоти розкрили максимальні його бойові можливості. Базувались у славнозвісній Чорнобаївці. Після 24-го успішно вивели звідти все, що могло злетіти. Велика подяка інженерно-технічному складу, які вішали лопаті під ракетами. Вже Чорнобаївку тоді бомбили, а інженерно-технічний склад навіть не злазив з вертольотів, тому що вони розуміли, що треба підняти цю машину, щоб вона звідси забралася. Зрештою, пілоти опинилися в одному екіпажі і нищили росіян під Києвом. Гостомель, Макарів, Ірпінь, Броварський напрямок. Завдання були знищення, переважно знищення броньованої, легкоброньованої автомобільної техніки, яка насувалася на Київ, тобто там були цілі колони, виконували польоти. Навіть не на гранично, на надгранично малих висотах. Ось це були висоти порядку там 5, 7, 10. Щоразу це був ризик. Тільки вертольот підіймається в повітря, це вже мішень для всіх. І кожен хоче тебе вбити. В тебе немає можливості заховатися поглибше в окоп. На одному з таких завдань на Броварському напрямку окупанти і підбили борт. Були три вертольота збиті, один повернувся обстріляний. На Мі-8 не передбачено такий варіант, як капультування. Коли влучила ракета, ми були на висоті, може, 3-4 до 7 метрів над землею. Це був хлопок в лівий борт і потім втрата свідомості. Я прокинувся від того, що мені холодно. А потім я вже перед собою побачив Володимира. На жаль, вже мертвого. Почув голос Олексія, він кричав від болю, і я зрозумів, що я не один. Обидва отримали тяжкі поранення, і з ними потрапили в полон. Російські лікарі підлатали, а далі найстрашніше – тортури в СІЗО. Все, що вони зробили, воно було зруйновано в СІЗО. А ніякого взаємозв'язку між тим, що робили лікарі, і тим, що робили вертухаї в СІЗО, немає. Хоча, я пам'ятаю, мені озвучили цифру, що Путін на мене використав 150 тисяч рублів. Це дуже підготовлений противник саме в плані садизму і допитів. Що казати на допитах, узгоджували на ходу. Десь ми там казали правду, щоб це було більш так вірогідно. Ось десь щось видумували. Але окупанти думали, що струмом і берцями виб'ють більше. Чи можна взагалі підготуватися до того, що тобою будуть грати у футбол. 30 осіб – це для уяви, як в Колізеї. 30 осіб навколо тебе, а вас двоє на милицях і дають тобі час 10 секунд. Відлік пішов. Це зробити неможливо. І після цифри 10 в тебе просто вже летять перші берці. Я вперше познайомився з мовою берць. Це, я скажу, такий потужний інструмент. Електрошокери, собаки. Я думав, це не закінчиться. Я звертався до Бога, кажу, Господи, невже я так завинив в цьому світі? Невже таке можливо? Та хлопці сподівалися на звільнення. І коли обмін полоненими таки почався, пілоти не вірили до останнього. Коли нас забрали з СІЗО, там спочатку там була одна машина, потім пересадили в іншу. І ми не вірили. Ми
до останнього там намагалися перевірити тих, хто нас зустрічав. Ну, ми конкретно спрашували, хто на купюрі 100 гривень, 200 гривень. От. Можливо, ми повірили вже, коли були в Києві, коли побачили там генерала Буданова. Потім була тривала реабілітація в Україні і за кордоном. Сьогодні герої знову мріють літати, а всіх українців закликають щомиті пам'ятати про ціну, яку платять захисники на фронті і в полоні за життя в мирних містах. Маю бажання бути адвокатом і захисником для всіх, кого ображає, для всіх. І тому мені хочеться захистити цивільне населення, але ви знаєте, це буде лукавство. Я думаю, кожен цивільний має задати собі питання, чи йому зараз найтяжче. Бо якщо порівнювати, є ті, кому найтяжче. Оксана Михайлова та Роман Щербаков. Факти ICTV. Єдині новини.